Доброго дня. Служба інформації Суспільного телебачення «Поділля Центр» готова розповісти про події середи 22 серпня, які стали нам відомі на 17-ту годину. Студії ведуча Світлана Поробок. Голову Полонської райдержадміністрації затримали на отриманні неправомірної вигоди. За версією досудового розслідування, посадовець вимагав від представника одного з фермерських господарств 32 тисячі 900 доларів за затвердження технічної документації на земельні ділянки для ведення сільського господарства. Про це йдеться на офіційному сайті Генпрокуратури України. За інформацією, яку нам підтвердили телефоном у відділі зв'язків із громадськістю та ЗМІ відомства, голову Полонської райдержадміністрації затримали вчора під час отримання чергової частини хабара – 15 тисяч 700 доларів. Наразі проводяться слідчі дії. За їх результатами чиновнику буде повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Готується клопотання до суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Губернатор Хмельниччини Вадим Лозовий сьогодні прокоментував затримання голови Полонської райдержадміністрації. В Полонському районі найбільше там сьогодні проблем, як з очисними спорудами, да, з інфраструктурою, і ну, там багато проблем. І використовувати сьогодні свою посаду для того, щоб отримувати хабарі за якісь 97 гектарів землі, при тому таку суму, знаєте, це в крайній мірі ну, не по-людськи. 34 правоохоронці Хмельниччини загинули за роки незалежності України під час виконання службових обов'язків, у тому числі на сході України в період антитерористичної операції, говорить начальник головного управління Нацполіції в області Василь Віконський. Сьогодні біля пам'ятного знаку на території Хмельницького обласного управління Нацполіції на вулиці Зарічанській в обласному центрі відбувся мітинг реквієм та панахида за загиблими правоохоронцями. За роки незалежності України 34 правоохоронці Хмельниччини загинули під час виконання службового обов'язку. Сьогодні ми їх згадуємо. Яницький Валентин, Дрозд Володимир, Войцехівський Михайло, Кучарчук Олександр, Білянський Віталій, Мельник Володимир, Фошин Микола. Їхнім батькам велика вдячність за те, що вони виховали таких синів. І так само ми виховуємо своїх працівників поліції, щоб вони, не вагаючись, захищали громадян. Тетяна Чижик втратила чоловіка 5 років тому. Її менший син свого батька, капітана міліції, не пам'ятає. 31 рік був моєму чоловікові, Чижику Олегу Анатолійовичу. Він працював в Білогірському райвідділі, начальником карного розшуку, капітаном міліції. Діткам моїм виповнилося 11 місяців меншому, а старшому – тільки 7 рочків. Старший лейтенант патрульної поліції Альона Стрижак служила в Дніпровському відділі, коли втратила своїх співробітників. Двох з них я знала особисто. При виконанні службових обов'язків і всі загинули від куль. Служу українському народові. Сьогодні 52 новобранці Національної поліції в області після закінчення вишів отримали свою першу вогнепальну табельну зброю – пістолети Макарова. Я готовий покласти своє життя за нашу Україну, за її мешканців. Я свідомо вибрав цей крок і готовий до цього йти. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Офіційна церемонія підняття прапору та 10-й обласний фестиваль ветеранських хорових колективів відбудеться в обласному центрі на Майдані Незалежності під час святкування Дня державного прапора. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова.
День прапора в нас розпочнеться офіційною церемонією підняття прапора в 9-й годині, а після того фактично цілий день в обласній філармонії буде відбуватися 10-й ювілейний фестиваль ветеранських хорів. Учасники фестивалю, який буде відбуватися 23-го числа, вони всі приєднаються до урочистих заходів до Дня прапора, і вже всі разом учасники фестивалю, всі учасники урочистих зустрічей заспівають гімн до Дня державного прапора. 14 298 першокласників вчитиметься за освітньою програмою «Нова українська школа» на Хмельниччині. З держбюджету на реформу освіти Хмельниччина отримала майже 53 мільйони гривень, 37 з яких використали для створення матеріально-технічної бази. Це нові парти, меблі, дидактичні матеріали. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. Моя колега Дарина Денисенко побувала в Ярмолинецькому районі. Там вона відвідала два навчальні заклади. Чи готові там до роботи за освітньою програмою «Нова українська школа»? Дивіться в сюжеті. 10:30 в селищі міського типу Ярмолинці. У тутешньому навчально-виховному комплексі триває підготовка до нового навчального року. Раїса Мартиненко цього року навчатиме 28 першокласників за програмою «Нова українська школа». Каже, відповідно до нових освітніх стандартів пройшла навчання та підготувала клас. Тепер власноруч його оздоблює. Зараз ми знаходимося у стадії підготовки класів до навчального процесу. Готуємо різні куточки, стенди, оформлюємо зони. У першому ВАІ також навчатиметься 28 першокласників. Його вчителька Світлана Стрілець каже, продовжує готувати клас до нового навчального року, які у першому А тут підготували необхідні зони для дітей. Тепер Світлана Стрілець чекає на підручники та оргтехніку. Обіцяють нам принтери, сканери, ноутбук і так ніби кажуть, що буде інтерактивна дошка, ми надіємося на це. Ось. Ну і чекаємо підручників. На необхідне приладдя тут очікують ще в одному першому класі. Заступник директора з початкової освіти навчального закладу Цезарія Крулик каже, цього року до них на навчання прийшло 84 першокласники. Коли для них прийде необхідне приладдя, у школі не знають. Звичайно, ми чекаємо нового методичного забезпечення, ми його ще не отримали. Надіємося, що вчителі той матеріал, який вони замовляли, вони його отримають, бо він дуже корисний буде і важливий саме для того, щоб здійснити навчальний процес. За 15 кілометрів від Ярмолинець знаходиться Солобковецька загальноосвітня школа 1-3 ступенів. Цього року за програмою «Нова українська школа» тут навчатиметься 16 першокласників. Серед них Ілля Баран. Його мама Ірина каже, разом з іншими батьками вирішили зробити у класі ремонт. Усім іншим майбутні першокласники забезпечені. Мені подобається, як вони будуть вчитися, що їм дали. Держава їм дала, і так само держава, і ОТГ забезпечили їм тим матеріалом, яким будуть навчатися. Ми з батьками вирішили зробити тут, можна сказати, косметичний ремонт, щоб клас виглядав гарно, цікаво і підходив для дітей, щоб дітям було завжди зручно. Нові одномісні парти, дошка, меблі, оргтехніка та приладдя для навчання. У Солобковецькій школі першокласники забезпечені усім необхідним відповідно до програми «Нова українська школа». Якщо у Ярмолинцях тільки очікують на одномісні парти та оргтехніку, тут у Солобківцях все почало надходити до школи з червня місяця. Було надано меблі, було надано дидактичні матеріали, все, що відповідно потрібно, дошки, і три дошки, і коркова дошка, і мольберт, і дошка нова, магнітна дошка, і проектор, і принтер, і ламінатор, відповідно все, що потрібно до програми. Вдалося це зробити завдяки бюджетним коштам Солобковецької об'єднаної тергромади. Відтак не довелось очікувати на державну субвенцію. Ці меблі були розраховані на ті кошти, які мала дати держава. Але меблі прийшли раніше, коштів у нас ще цих не було. І ми тоді з власні кошти оплатили і замовили далі комплектування. Ми замовили парти на всі. Це я не кажу, що тільки в Солобковецьку школу пішло, це пішло на всі перші класи. Це і Глушковецька, і Стріхове. Загалом до Ярмолинецького району у цьому році надійшло понад 873 тисячі гривень з державного бюджету на розвиток та реформування освіти. 10%, а це майже 91 тисяча гривень, надали органи місцевого самоврядування. На Хмельниччину ж припало майже 53 мільйони гривень державної субвенції на розвиток освіти.
Ці кошти передбачалися, розподілялися таким чином, що вони передбачали особливості місцевості, врахування потужностей фінансових ресурсів на місцях. І тому, наприклад, на міста, а кошти всі мають зреалізуватися у співфінансуванні з місцевими коштами. Чому не усі школи Хмельниччини отримали необхідне обладнання, Тетяна Дупляк пояснює так. Не всі підприємства готові вчасно поставити парти до кожного навчального закладу, і ми бачимо, що окремі навчальні заклади отримують обладнання і отримують меблі лише вже на початок навчального року. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00.